Депутатами Білгород-Дністровської міської ради останнім часом були виявлені факти заборгованості на деяких комунальних підприємствах. Це негативно впливає на роботу КП. Окрім цього, дані щодо боргів ставлять під сумнів подальше їх існування. Народні обранці написали відповідний проект рішення. З ним можна ознайомитись на офіційному сайті. На даний момент, от буквально вчора прийшло повідомлення, що налоговий долг водоканалу складає 4,5 мільйона гривень. Это только налоговый долг. У водоканала еще в суде, тоже также видно из открытых реестров, еще на 1,5 миллиона идет суд, тоже за налоговый долг. Еще у него порядка 1-2 миллионов, 1,5 миллиона, вот, ну, где-то вот так вот, долг перед РЭСом. Порядка 2 миллионов долг перед остальными поставщиками. Сколько еще не показывается, ну, выяснить сейчас на данный момент довольно сложно. Но то, что мы сейчас посчитаем, уже будет порядка 8-10 миллионов гривен. Але це не єдине КП у Білгород-Дністровському, яке має борги. У переліку – автотрансервіс, Акерман-Зеленбуд та міський центр благоустрій. То же самое касается автотрансервиса. Если у них там 2 месяца назад, но на август был долг там 70 тысяч гривен, то на данный момент уже 215 или 220 тысяч гривен. Вот вчера только пришло новое уведомление о том, что долг увеличился. Точно так же экологический штраф, задолженности перед оплатами различными. Идет разговор о том, что опять есть задолженность небольшая по заработной плате, хотя мы только ее покрывали. Поэтому и предприятие единственное, которое вывозит мусор в городе. И если за этим не начинать контролировать, откуда долги, то в конечном итоге мы просто лишимся этих предприятий. КП «Акерман-Зеленбуд» працювало приблизно рік. З міського бюджету виділялись мільйони. Декілька сесій поспіль більшість народних обранців просили керівника звітувати за витрачені кошти. Але той звільнився, КП мали намір ліквідувати. Поки що питання висить у повітрі, розповідає Денис Кімінчиджі. Городской центр благоустрій, чому оказався в цьому списку 4 підприємств, тому що це повністю фінансуємо структура із городського совету, і на її содержання, якщо я не ошибаюсь, уходить 14 мільйонів гривень в рік. Це тільки їх содержання, плюс поточний ремонт, по-моєму, дорог сюди вийшов, от я не пам'ятаю. І якщо така сума огромна йде на його содержання, у всіх виникає вопрос, куди, зачем. Возникает вопрос с новым штатным расписанием, которое принято. Если оно принято в разрез существующему финансированию, кто это будет финансировать? В якому стані знаходяться комунальні підприємства міста, мають право знати не тільки депутати, а й місцеві мешканці, вважають народні обранці. У проєкті рішення значиться, аби через сесію керівники вищевказаних КП подали пропозиції та плани з ліквідації заборгованостей. Конституцію України, статтею 140 передбачено, що місцеве населення приймає безпосередню участь в управлінні справами міста. Співзасновниками цих комунальних підприємств є кожен мешканець нашого міста. Майно, що належить комунальним підприємствам, є спільним майном кожного мешканця нашого міста. Цей проєкт рішення – це вимога не депутатів, це вимога населення нашого міста, яке має право отримати інформацію щодо того, в якому стані господарська та фінансова складова кожного підприємства. Тому ми звертаємося до міського голови, її керуючих замів з вимогою про надання звіту щодо діяльності цих комунальних підприємств. Як кажуть депутати, у порядку денному на найближчу сесію міської ради, яку заплановано на 1 листопада, даний проєкт рішення відсутній. Хто понесе відповідальність за мільйонні борги комунальних підприємств? Чи дізнаються народні обранці та городяни, в якому стані знаходяться КП? Чи не доводять їх до банкрутства з ціллю подальшої приватизації? Та головне, від чого доведеться відмовлятися, аби погасити борги? Від ремонту доріг, будівництва нових об'єктів? Відповіді на ці питання доведеться почекати. Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія ТВ.